Доброго дня, пані та панове. Ми розпочинаємо наш щоденний брифінг по ситуації в районі проведення операції об'єднаних сил. Також в ході сьогоднішнього брифінгу майор Войтенко, представник бригади, яка виконує бойові завдання в районі Кримського, розповість про бойове зіткнення, яке відбулося вчора. Тож ми починаємо. Ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил контрольована з ознаками до загострення. На окремих напрямках російсько-окупаційні війська продовжили вести вогонь по наших позиціях із застосуванням гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Всього за минулу добу, 28 липня, противник 25 разів обстрілював позиції наших військ, у тому числі тричі із забороненого Мінськими домовленостями озброєння. На Луганському напрямку окупанти 9 разів обстрілювали захисників Кримського з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А в день ворог здійснив спробу захопити позиції одного з підрозділів силами диверсійно-розвідувальної групи. Об'єднані сили були змушені застосувати чергові вогневі засоби, зазнавши втрат, противник відступив. Внаслідок бойового зіткнення двоє військовослужбовців об'єднаних сил загинули і двоє отримали поранення. 4 окупантів знищено, ще 6 поранено. В районі населеного пункту Світлодарськ російсько-окупаційні війська застосували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Упродовж вчорашнього дня на Донецькому напрямку зафіксовано 5 порушень встановленого перемир'я. Зокрема, захисників населених пунктів Авдіївка, Піски та Мар'янка ворог обстрілював з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ворог не знижує активність на Маріупольському напрямку. Вогневого впливу зазнали позиції поблизу населених пунктів Павлопіль, Гнутове, Водяне, Лебединське та Широкіне. Тут російські окупанти вели прицільний вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів, а по захисниках Гнутово ворог застосовував міномети калібру 82 мм. Противник продовжує ведення розвідки наших позицій. За добу засобами ППО зафіксовано 5 випадків прольоту ворожих безпілотних літальних апаратів. Всі вони здійснювали політ уздовж лінії розмежування з боку окупованої території України та перетинали її. З метою протидії роботи безпілотних літальних апаратів противника застосовувалися засоби радіоелектронної боротьби. Об'єднаних сил з приведенням в бойову готовність повна вогневих засобів. Криміногенна ситуація в районі виконання завдань операції об'єднаних сил залишалася контрольованою. У відповідності до рішення командувача об'єднаних сил тривають посилені фільтраційні заходи, заходи контрольно-пропускного режиму, забезпечення публічної безпеки в населених пунктах, а також заходи з недопущення незаконного переміщення товарів, матеріальних цінностей, зброї та вибухівки. Так, протягом минулої доби на КПВВ «Мар'янка» прикордонний наряд та представники Державної фіскальної служби зі складу об'єднаних сил виявили та вилучили у громадянина України газово-травматичний пістолет калібру 9 мм зі спорядженим магазином, металічний, телескопічний та гумові кійки. Громадянина та засоби активної оборони передано представникам поліції. За вчорашній день на підконтрольну Україні територію прослідувало майже 18 тисяч осіб та понад 2,5 тисячі транспортних засобів. 23 особам з різних причин відмовлено в пропуску через лінію розмежування. Крім того, вчора військовослужбовці об'єднаних сил доставили гуманітарну допомогу медичним закладам у Станиці Луганській та селищі Щастя. Також мешканцям Травневого та Гладосового українські військові передали продукти харчування. Таким чином, підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати завдання за призначенням. Військово-цивільні адміністрації, правоохоронні органи працюють у штатному режимі. А зараз, колеги, ми передаємо слово майору Войтенку, який більш детально розповість про ситуацію, яка сталася неподалік Кримського вчора. Так, дійсно, вчора, 28 липня, в районі виконання бойових завдань поблизу селища Кримське Новоайдарського району Луганської області, на спостережному посту близько 10-ї години, відбулося бойове зіткнення військовослужбовців Збройних сил України з диверсійно-розвідувальною групою противника в складі до 15 чоловік. Під час виконання бойового завдання на спостережному посту знаходилося 4 військовослужбовця Збройних сил України, які прийняли бій з майже вчетверо переважаючими силами противника. Командир бойової машини, старший солдат Дженджера Юрій Миколаєвич, доповів командиру механізованої роти про напад на спостережний пост. До прибуття резервної групи стрілець-помічник гранатометника – солдат Ніколайчук Владислав Анатолійович та старший стрілець, солдат Правдун Андрій Ігорович продовжували стримувати диверсійно-розвідувальну групу противника. Під час ведення бою солдат Ніколайчук та солдат Правдун отримали поранення середньої тяжкості. З прибуттям на спостережний пост резервної групи під Мілем керівництвом командира механізованої роти лейтенанта Чайковського
та рішучими діями особового складу резерву, використовуючи вогонь з озброєння бойових машин піхоти та стрілецької зброї, диверсійно-розвідувальної групи було нанесено вогневе враження, внаслідок чого вона здійснила відхід під прикриттям вогню своєї артилерії в напрямку населеного пункту Сокільники. Під час відходу противника йому було нанесено вогневе ураження вогнем з мінометів. Під час бою стрілець-помічник гранатометника, солдат Плотніков Василь Васильович та командир відділення старший солдат Джинджера Юрій Миколаєвич першими прийняли бій та загинули, отримавши смертельні кульові поранення. За даними розвідки, внаслідок бойового зіткнення противник втратив вбитими 4 військовослужбовця, пораненими 6 військовослужбовців.